знакомиться. Как кого зовут? Меня Вика. Меня Виталик. Так. Меня Катя. Викочка, а ну-ка расскажи, пожалуйста, о Катюше и о Виталике. Какие они? Катя, она иногда может быть на меня. Может быть, она может со мной всегда дружить. Ну, может со мной играть, а иногда она не хочет со мной играть. Ну, это нормально. Ты же тоже не всегда хочешь играть с Катей или с Виталиком, или со своими друзьями, правильно? Так. А Виталий, он наш младший брат, он как бы тоже... Ну, он по своим всегда делам, он постоянно тоже бегает от нас. То есть самостоятельный у вас Виталик, да? Да. Самостоятельный. А, Катюш, а что ты любишь делать? Я люблю заплетать. Так, прически любишь делать, да? Гулять на улице, читать. Так, Виталик, ты так красиво улыбаешься. Я думаю, тебе есть что нам сказать. А ну-ка расскажи о себе, пожалуйста. Я всегда хожу на улицу с Викой, с Катей гуляюсь. Ага. Хочу, я, Катя за мной бегает, когда я сижу на велосипедах. Она за мной бегает, а Вика себе гуляет с подружками там. Я смотрю, вы очень дружные ребята, да? Вы, в принципе, очень много делаете вместе, очень много проводите время вместе. А скажите мне, пожалуйста, когда вы вырастете? Уже вырастите, правда? У каждого будет своя семья, у каждого будут свои дела. Вы останетесь такими же дружными? Да. Прекрасно, даже все вместе сказали. Отлично. Кто-то знает из вас стихи? Так, с кого начнем? Воду грай, полив размай, зелень гай, лисина, все целины, любый край. Наша батьківщина, пам'ята не забувай, батьківську стежину, прикрашай, шануй світле, дім свій батьківщину. Здорово. Шипшина важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава. Вона кричить, людина, ой, підожди, людина, будь ласкава, не всі, не всі. Хоч я гідко облиш, одна пташина так мене просила. Я що для всіх, а не для тебе лиш, і щоб осінь була красива. Ти зі стихами як дружиш? Ну да. Так. А есть какое-то стихотворение, которое тебе очень нравится, которое ты знаешь наизусть и которое, может быть, тебе помогает вот в жизни? Да, знаю стих, но я его не совсем знаю, но знаю. А можешь вот чуть-чуть, немножко, может быть, несколько? Хорошо. Я украинка, живу и родюсь, все родной мовой я володею. Со церковным словом умею писать, слова молодые и верши складать. Я украинка, живу и родюсь, все родной мовой я володею. Великолепно, молодец. А в школу у нас ходят Вика и Катя, да? Ты ходишь в школу? И ты ходишь в школу, ну классно. А что тебе нравится в школе, а ну-ка? Мне нравится писать. Физкультуру люблю, да. Когда мы играем в совоньку, когда мы бегаем. А вообще тебе интересно в школе? Да. Да? А с ребятами дружишь? Класс дружный? Хороший, интересный? Да, интересный. Хорошо. А с мальчишками или с девчонками больше у тебя друзей каких? Девочек или мальчиков? Мальчиков. А почему больше мальчиков? Вот у всех мальчиков больше друзей мальчиков. Почему так? Не знаю. Ну, когда я пришел в школу первый раз, они посмотрели, не хотели со мной дружить. Потом я начал писать хорошо, мне начали оценки ставить, и они со мной подружились. Ага, тебя зауважали, да, за оценки, за то, что ты много знаешь. А списывают у тебя? Некоторые мальчики списывают. А девочки не списывают? Нет. Это почему это они такие? Они все сами знают? Нет, там одна девочка не может лишить приклады, она не может она, да. А я ей помогаю. Ты помогаешь, отлично, молодец ты большой. Викусь, а тебе что в школе нравится? Мне физкультура. Иногда после уроков, ну, у нас в школе в 44-й есть такие занятия по танцам, и я постоянно переодеваюсь дома и бегу на танцы. Так, танцевать любишь, отлично. А как ты думаешь, подрастешь, будешь продолжать танцами заниматься? Да. Катюш, ты любишь тоже делать прически. Ну, наверное, можно предположить, что все-таки как-то связываешь себя с вот профессией парикмахера. Да, связывать. Да, делать их заплетаю. Так, хорошо. Нравятся им те прически, которые ты делаешь? А как ты думаешь, будешь учиться вот уже, чтобы стать профессиональным парикмахером, ну и работать дальше? Да, буду учиться. А с чего начнешь?
пойдешь в училище, допустим, в колледж, или закончишь школу и сразу же там? Закончу школу и пойду учиться. Да, то есть ты 11 классов хочешь закончить. Так, хорошо. А тебе что в школе нравится? Мне алгебра. Кстати, очень полезная вещь для парикмахера, потому что, в принципе, да, надо рассчитывать, да, и какие-то пропорции краски для того, чтобы что-то получилось. И когда прически тоже, и геометрия, кстати, тоже важна для парикмахера. Так что ты на правильном пути, ты молодец. Катюш, а скажи, пожалуйста, как ты думаешь, для человека очень важны семейные отношения? Да, очень важны, потому что они, если нету родных, они просто не смогут. Ты старшая, ты, конечно же, помогаешь, да, и Виталику, и Вике. Тебе сложно это делать или для тебя это вот естественное состояние? Естественное состояние. Помогать люблю. Как ты думаешь, все у вас получится так, как вы хотите? Да, получится. А почему? Потому что мы одна, брат и сестра, и мы будем дружны. Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша співрозмовниця Світлана Миколаївна Клюйко, директор центру. І сьогодні наша тема – любов до дітей. Світлана Миколаївна, ну що може бути простішим, що може бути благороднішим і що може бути таким, яке знають і виконують всі батьки – це любов до дитини. І раптом ви в своїй роботі все ж таки, не раптом, а просто в своїй роботі, ви стикаєтеся з тим, що от саме святе – любов до дитини може призвести дитину до вашого центру. Чому так відбувається і як це виправити? Справа вся в тому, що батькам притаманна така якість, як залюблювати дитину. Наша любов до дітей, вона стає сліпою, і ми починаємо не помічати то, що ми робимо. Тобто практично ми за любов'ю до дитини, ми себе перестаємо контролювати. Коли ми себе перестаємо контролювати, коли ми не можемо правильно оцінити ситуацію, то виростає велика трагедія. Нам жалко дитину. Ми можемо, знаєте, як дитина довго не приходить додому, спитайте любого батька або матір, вона говорить, зараз зайде і вб'ю. Не знаю, що зроблю, просто вб'ю. Як тільки дитина з'являється на порозі, ми зразу забуваємо, що ми говорили, ми починаємо обціловувати, заціловувати, слава Богу, прийшов здоровий, живий, все нормально. Оце витирається та грань, яка повинна бути, яка повинна принести користь дитині. Ми з вами впадаємо в крайнощі в такій ситуації. Крайнощів ці тут не повинно бути. Більше того, нам дуже хочеться, ми самі собі малюємо образ дитини, якою вона повинна бути. Ми цей образ малюємо, потім ми в нього залюблюємося, потім ми нічого не помічаємо, що навколо, потім навколо нас знаходиться дуже багато ворогів. Дуже прикро чути від дітей, коли з дитиною розмовляєш, і говориш, ну чому ти вдома не слухаєшся, мама, вона тебе любить. Я слухаю маму, але в мене багато ворогів. Як може бути у дитини ворог? Що це за ворог? Ворог, який там щось там один одного штовхнули на перерві. Але прибігла мама, розкричалася, нічого не розібралася, все, сказала той поганий, я добрий, і оце я хороший, я добрий, воно виросло в велику трагедію. Я думаю, що, шановні батьки, дуже хочеться, щоб діти наші дорослішають. Батьки з кожним роком, ну, як говорять, не можна старість кудись відштовхнути. Ми весь час, стаємо просто мудрішими, і наш вік іде до того, що ми старіємо. І нам не хочеться бачити щось погане в наших дітях. Ми вважаємо, що наші діти найкращі, ми правильно ми думаємо так. Але мені дуже хочеться, щоб батьки обов'язково, ви друзі,
Не залюблюйте своїх дітей, не надівайте розові окуляри, прислухайтеся до оточуючих, вмійте самі аналізувати поведінку своєї дитини, навчіться з часом, чим дитина більше дорослішає, ви навчіться трезво спостерігати над дитиною, більше того, управляти собою і вміти стримувати свої емоції. Можливо, вам хочеться, вам жалко свою дитину, ви хочете її обняти, поцілувати, але ви повинні себе, можливо, і стримати в якийсь час, і повести себе мудро так, щоб дитина зрозуміла, що ви її любите, але вона зробила неправильно. Найбільше цього це проявляється в екстремальних ситуаціях, коли діти пішли з дому на 3-4-5 днів, невідомо, де вони були, батьки хвилювалися, що трапилося, але зустрічі, які тут у нас відбуваються між батьками і з дітьми, вони є зразковими для того, щоб показати, як не треба залюбити дитину, що треба робити з самого початку. Мудрості батькам треба все більше і більше мати. Більше того, свої емоції зберігати, ховати, і не дай Бог дитина побачить в ваших емоціях той, ну, так, безграничну любов. Діти повинні розуміти, що батьки їх захистять. Діти повинні знати, що є очий дім, який дійсно буде дахом над ними. Але вони повинні обов'язково пам'ятати, що любити батьків – це і сприймати любов батьків. Це не просто у батьків брати гроші і вимагати від батьків те, чого я хочу. Вони повинні розуміти батьків, вони повинні їм співчувати, і вони теж повинні робити так, щоб батьки були щасливими. Це велика мудрість, це дуже велика мудрість, але я думаю, що ми можемо справитися над цим навіть інтуїтивно, але обов'язково повинні над цим справитися. Дякую, Світлана Миколаївна. В кожній нашій програмі ми говоримо про те, як правильно себе поводити в родині. Це дуже мудрі поради, і їх потрібно наслідувати. Дійсно, любити свою дитину – це щастя. Це щастя, коли є дитина, коли ти бачиш, як вона зростає. Але уникати помилок навіть у любові потрібно. Для того, щоб потім було щастя. Щастя було і з дорослою дитиною, і коли у вас вже з'являться онуки. Для того, щоб дім був повною чашею, і дім був повною чашею любові. Я бажаю вам цього. Я бажаю нам цього. Я бажаю, щоб в наших сім'ях завжди все було добре. А якщо є якісь проблеми, не бійтеся звертатися до спеціалістів. Обов'язково допоможуть, обов'язково ви справитеся з тією ситуацією, яка для вас є критичною. Але не бійтеся звертатися до тих, хто може вам допомогти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.